Слава Господу! Мы очень благодарны Богу, что мы тоже есть частью этой церкви, этой семьи, и мы тоже смогли и трудиться вместе с Ваней, верой. И я помню первый раз, когда я приехал сюда, где-то, может, 9 лет назад в гости, и как раз Ванин папа ушел в вечность. И это было как бы следующее служение. Я Ваню первый раз видел, когда он играл на пианино. Играли какую-то песню. И Господь дал так, что у меня была привилегия послужить им в любое время, поиграть на пианино, послужить им. И для нас очень приятно было вам, с вами служить, быть вместе. Но мы не говорим «прощай», мы говорим «до свидания». Я знаю, что мы будем встречаться. Вы к нам обязательно приезжайте и зовите нас в гости. Пусть Бог вас благословит. Мы хотим спеть песню. До побачення. Як хочеться разом бути тут, співати, молитись Господу. Хотілося б бути отак щодня, а поки що до побачення. І в серці вже радість втрачена, як кажемо до побачення. На небі не буде таких вже слів, а поки що до побачення. І в серці вже радість втрачена, як кажемо до побачення. На небі не буде таких вже слів, а поки що до побачення. Земна ця розлука лишає жаль, і в серці людини одна печаль. Та в небі не буде розлучення, а поки що до побачення. І в серці вже радість втрачена, як кажемо до побачення. На небі не буде таких вже слів, а поки що до побачення. І в серці вже радість втрачена, як кажемо до побачення. На небі не буде таких же слів, а поки що до побачення. Хай буде надія на зустріч там, де спокій всім вірним святим серцям. Там будемо разом співати щодня, а поки що до побачення. І в серці вже радість втрачена,